Дорогі краяни, щиро вітаю вас світлим праздником Воскресіння Христового, що стало свідченням великої любові та пожертви заради спасіння кожного з нас. Водночас ця подія ставить великі вимоги і перед нами, християнами. Свято Воскресіння – це свято перемоги. Бажаю кожному з вас відчути причетність до тріумфу любові, добра, справедливості. Хай Господь благословить кожен дім, кожну родину, український народ та нашу рідну Україну. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!